Заслужений металург, лікар, тренер, працівник транспорту, культури, народної творчості України. Урочиста церемонія вручення державних нагород та звань з нагоди Дня Конституції України відбулась у Запорізькій обласній філармонії 28 червня. Жителька Гуляйполя Раїса Щащенко – волонтерка з 8-річним стажем. Українським воїнам допомагає з 2014-го, а останнім часом і своїм землякам, які дотепер залишаються у нескореному місті. Каже, орден за заслуги 3-го ступеню – це спільна нагорода для всіх, хто разом із нею кує перемогу України. Все те, що було потрібно хлопцям, все возили на передову. З чоловіком, з онуками. Різні люди допомагали. Допомагають місцеві, там, де я живу, в Хмельницькій області, місцеві волонтери. Я знайшла з ними контакт, допомагають. Дівчата в селах варять, консервують в банках гречану кашу, пшеничну, рисову з м'ясом. І швиденько, і на передову. Тому що хлопцям там немає ні умов, ні часу немає, щоб варити собі щось їсти. Про педагогіку не мріяла, проте вона стала справою всього життя, каже директорка Запорізького січового колегіуму Валентина Єршова. В освіті понад 40 років. Після вручення їй звання «Заслужений працівник освіти України» зізналась, мріє, аби всі її 400 вихованців, які роз'їхалися по різних країнах, вже влітку повернулися додому і продовжили навчання. Діти зі мною спілкуються щиро, вони розповідають про те, що там їм сьогодні, вони себе почувають десь затишку, десь за кордон. Але вони бажають повернутися на Україну. Вони не просто так повертаються, вони в думках, вони намагаються там якісь акції здійснювати разом з дорослими, щоб нам допомагати. Наші випускники, які вже давно закінчили школу, теж, будучи в різних частинах світу, зараз дуже потужно допомагають нашим Збройним силам. Я пишаюся ними. Концертмейстер – найвідповідальніша людина, той, кому диригент після виступу тисне руку, розповідає про свою професію Олена Ігнатенко. У Запорізькому академічному симфонічному оркестрі вона понад 30 років. Називає його кращим музичним колективом у світі. Каже, її звання заслуженої артистки України – подяка всім її колегам за чесне служіння людям. Ні одне звання не є званням одного чоловіка. Артиста, педагога, спортсмена. Это работа всего коллектива. И в первую очередь я благодарна своему оркестру, нашему оркестру. Для меня это самый лучший оркестр. Это вторая, в общем-то, моя семья. Під час урочистих зборів 7 запорізьких школярів отримали паспорти громадян України. Серед них семикласник Назар, якому 14 років виповнилося ще у лютому. Але через війну хлопець не зміг отримати вчасно свій основний документ. Дуже радий. Тепер майже за все буду я відповідати. 12 нацгвардійців військової частини номер 3029 за наказом президента України нагородили орденами за мужність. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.